ми святкуємо 100-річчя видатного кримсько-татарського льотчика, національного героя Аметхана Султана. Сьогодні в Кримському домі до цієї дати відбудеться урочиста презентація та спецпогашення маркованого конверту від «Укрпошти», презентація пам'ятної монети номіналом 2 гривні від Нацбанку України. Я дуже радий, що «Укрпошта» змогла долучитись до визнання такої значної дати, століття Аметхана Султана, і випустити цю марку. Кордони закриті, але ці конверти з Аметханом Султаном, я впевнений, потраплять в Крим і будуть тішити багато людей в кримсько-татарських родинах і поскрізь України. Це була ініціація кримсько-татарського мажліса, пана Рафата Чубарова, багатьох інших людей, які звернулись до нас з цим проханням, і ми були дуже раді його підтримати. Життя може бути безмежно тривалим, і все це залежить від людини. Аметхан Султан є одним з тих людей. В Криму російські окупанти теж спробували використовувати ім'я Аметхан Султана. Маємо завжди зберігати колективну пам'ять про нашу історію. Маємо індивідуальну свою пам'ять опікувати для того, щоб зберегтися як кримські татари. Ми – нащадки свого народу і Аметхана Султана, в тому числі, не забуваємо. І те, що це відбувається тут, в Києві, це ще раз підкреслює те, що кримські татари є невід'ємною частиною українського суспільства, і Крим – це Україна.